Добрий вечір, шановні друзі. З вами знову наш Равлик. Всім, хто бажає розпочати сезон 2020, а ще не придбав маточного стада, хочемо запропонувати маточне стадо. Воно у нас зберігається тут в холодильнику. Маточне стадо у нас якісне. Відбирали ми його кінець липня, початок серпня. Тобто ми все-таки притримуємося тої теорії, щоб не дати равлику відкласти ікру на полі, у вольєрі. І тому ми відбираємо равлика, тільки помітивши спарювання на полі. Зразу починаємо відбирати всього дорослого, дорощеного равлика, який вже з вивернутою мушлею. Одним словом, відбираємо його на початку серпня. Тому, хто бажає придбати, є ще у нас кількість, незначна, в принципі, кількість. Тому телефонуйте до нас, звертайтеся. Мій телефон 067-799-4418. В принципі, також ми і приймаємо замовлення на малька равлика на травень місяць. Ну, це десь буде кінець квітня-травень. Хто не бажає, там, умовно кажучи, бавитися з репродукцією, бо справді це процес складний. Тому, хто бажає малька, прошу теж звертатися за цим телефоном, писати в коментарях. Також допоможемо, проконсультуємо, порадимо, що зробити правильно, чого не треба робити, де уникнути помилок, не повторяти наших, так би мовити. От, поділимося досвідом, розкажемо, покажемо, підкажемо. Одним словом, дзвоніть, звертайтеся. Ще раз нагадую, 067-799-4418. Телефонуйте.